П'ятій міській клінічній лікарні відремонтували насосну станцію. Майже 70 років вона забезпечувала водою цю лікарню і сусідню, але останні 10 років була в аварійному стані. Зараз повністю модернізована і відповідає всім сучасним вимогам. Вложили ми сюди 6,3 мільйона гривень. Я хотів би подякувати, сказати слова вдячності, видати Олександру Олександровичу Тимчуку, який присутні тут. Вручити йому подяку. Дякую вам. І хай він два слова скаже, які були труднощі в цій роботі. Значить, це теж професіонали, які працювали і днем, і вечором, і ночью, і вихідні. І це просто, знаєте, люди професійного поклику своєї спеціальності. Оборудовання дуже, будемо так говорити, дуже дорогое, дуже сучасне. І та трудність, яка основна, столкнулись, це поставка його в сроки. Потому что из-за войны никто не брался нам его сюда пересылать. И мы там через свои связи, через поставщиков договаривались с Италией, чтобы передавали это оборудование, платили за него заранее, его изготавливали. Очень волновались. Сучасна техніка працює в автоматичному режимі. Навіть якщо буде знеструмлення, генератор одразу дасть можливість працювати. Резервна станція теж стане в нагоді при надзвичайних ситуаціях. Не так просто було це все вирішено, тому що інженерна думка і проєктанти всі працювали серйозно над цим питанням. Ми вдячні і проєктантам, і, опять же, будівельникам. Значить, тут не потрібно тільки, а треба було, щоб і професійні мозги включалися в таку роботу. Вони включились, так сказати. Ось маємо, так сказати, от таке прекрасну насосну станцію, яка це одна із артерій життя лікарні. Якість води, технічної питної, за оцінкою фахівців, є внормованою.